Вулиця Тітова в Іршаві сьогодні виглядає не найкраще. Розриті узбіччя, масивна робоча техніка та болото. Ні пройти, ні проїхати. Тут проводять каналізацію. Це більше кілометра каналізаційних мереж. На сьогоднішній день прокопано приблизно і укладено приблизно 500 метрів. Трудність заключається в тому, що це у нас умовно, можна сказати, об'їзна вулиця міста Іршави, і значна частина автотранспорту, яка їде з Броду в напрямку Сільця, вона інколи не їде через центр міста, а їде якраз по цій об'їзній вулиці. Тобто вона досить загружена, Ніколаєва, Тітова, Севастянова, і тому і звідси відповідна складність виготовлення цієї каналізації. Міська рада домовилася з підрядником, виноградівським підприємством, про прокладення щодня 50 метрів каналізації. 50 метрів проклали, устелили, засипали, підсипали трошки щебнем, забрали грязюку, поклали колодязь і приступили до нових 50 метрів. Паралельно проходить і підключення дворогосподарств до новоствореної мережі. Це контролюють представники Іршавського комунального підприємства по водопостачанню, простіше – водоканалу. На сьогоднішній день претензій по технології і по техніці виконання до виконавців з нашого боку немає. Місцеві жителі проведеним роботам радіють, проте зізнаються, що від розритих вулиць та болота стомилися. Хоча як його уникнути у цю пору року та при проведенні такого виду робіт – питання. То я не знав, коли завершать, так вже почали, та вже місяць коплють, та вже дійшли досить до нас, та може до Нового року туди кінчать усю вулицю. Ну та проводять, то най проводять, так молодим треба буде, ні, каналізацію. Я дуже радий, що така робота велика ще робить, но вмісті з тим треба було зробити і водопровод, бо водопровод вже багато років. Якщо б зробилася водопровод, каналізація, і я би предложив хоча б одну вулицю в Іршаві зробити таку показову. Ремонтні роботи по проведенню каналізації на вулиці Тітова обіцяють завершити до Нового року.